В останню путь українського воїна Сергія Янчевського проводять у Хмельницькому, де він народився і жив. У війську мав позивний Ян, був сміливцем, розповідає його побратим з позивним «Футболіст». Завжди йшов першим, завжди брав на себе відповідальність, приймав швидкі, правильні рішення. Побратим каже, Сергій Янчевський мріяв здобути перемогу та жити в мирній, щасливій Україні. Прийшов добровольцем до війська через день після повномасштабного російського вторгнення. 19-й окремий стрілецький батальйон, який формувався в нашому рідному місті Хмельницький. Від молодшого сержанта він отримав звання молодший лейтенант, був один з найкращих в нашому батальйоні. Шана таким героям, ми маємо відомстити оркам за наших героїв. Розповідає, полеглий був командиром взводу і його поважали. Поважають командира, який не каже вперед, а який каже за мною. Це один із тих командирів, який казав за мною. Інший побратим та друг загиблого з позивним «Хімік» розповідає, Сергій зумів сформувати колектив, який вдало виконував бойові завдання. Він отримав офіцерське звання, став командиром взводу протитанкових ракетних комплексів, хороший командир. Був товариш і друг. У цивільному житті до вторгнення Сергій Янчевський був конструктором на одному із підприємств міста, розповідає його колега Олена Касприк. І спеціалістом, і людиною хорошою був. У вільний час Сергій любив займатися пасікою, каже знайома Марія Сенчук. Ми обчули, тут є в селі, все, він все время приїздив, все время допомагав. У воїна залишилися мати, дружина, донька та син. Поховали Сергія Янчевського на кладовищі у селі Шаровечка. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.